Фактично поділена будівля на ділянку, де прикордонники знаходяться, оскільки спочатку прикордонники здійснюють формальності, а друга частина будівля – митники. Коли вже пройдуть громадяни прикордонний контроль, вони переходять на митний контроль. Тому так і логічно ділиться будівля на частину, де прикордонники будуть функціонувати, і частину, де будуть митники функціонувати. Роботи з реконструкції нової адмінбудівлі на пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке тривають. Окрім офісних приміщень, обіцяють тут облаштувати зали очікування, кімнату матері і дитини, медичний пункт. Будуть тут і нові вбиральні, яких так не вистачає приїжджим. Перша необхідність – туалет, бо треба ще покласти, і дорогу теж. Що стосується дороги, то на пункті пропуску згідно плану з'являються і нові дорожні смуги, оскільки у планах розширення смуг руху вже працюють над зведенням підпірної стінки. Обіцяють облаштувати цивілізовані умови для руху автобусів неопланів. Планується підняття перекриття навісів для того, щоб можна було пропускати сучасні автобуси. По-друге, планується облаштувати пішохідну ділянку. Буде окремо відмежовано у цій по правій стороні. Так само, як і словаки зараз теж планують. Водії кажуть, пішохідний перетин кордону чекають вже не перший рік. На їх думку, це значно збільшить наплив туристів як до України, так і Словаччини. Прийде літо, значить люди ходити, туристи, ні? Багато тут людей приходить, наприклад, з велосипедами, хочуть поїхати, подивитися Словакію, не можуть поїхати, тому що тут багато бачив, що тут приходять наверх велосипедисти, прийшли подивилися, кажуть, тут не роблять пішохідний переход. От і вертаються. Пункт пропуску Ужгород відкритий ще у 86-му році. Свого часу він працював як вантажний та пасажирський. Перший етап реконструкції відбувся ще у 2010 році, тоді вантажну ділянку відмежували. А у 2013-му було виділено кошти на реконструкцію в рамках європейського гранту. До 2016 року освоїли на роботи 3,5 мільйонів гривень, тільки у 2018-му продовжили та вже за кошти державного бюджету. В листопаді роботу знову почали повним ходом. Виділено було у серпні 2018 році 50 мільйонів гривень на реконструкцію з державного бюджету. До кінця року встигли підрядники освоїти 32 мільйони гривень. На території будуть сучасні бокси огляду, також комплекс кінологічної служби. Чекають зміни і водіїв, які рухаються вантажною ділянкою пункту пропуску. У 2013 році митниці передали функцію вагового контролю. Разом з тим інструментарію не надали, оскільки це було у відданні Міністерства інфраструктури. У 2013 році планувалося передати митниці, але передалось державному підприємству «Укрінтеравтосервіс». Оскільки це в Закарпатті викликало деякі непорозуміння у перевізників, було вирішено створити вагові комплекси, які будуть належати митниці. З боку ми зробили ваговий комплекс, який буде тепер на балансі митниці. Вагові комплекси буде запущено вже цього року. Це окремий об'єкт, який створений з метою вдосконалення митної інфраструктури. Що стосується реконструкції пункту пропуску Ужгород в цілому, то на меті митники мають зробити цивілізовані умови для руху, комфортні умови для очікуючих перетин, а також розвантажити пункт. Про терміни виконання робіт наразі кажуть говорити зарано, все залежить від фінансування.